Минуле та сучасність національних меншин спільнот Закарпаття. Першу об'єднану фотовиставку нацменшин краю розгорнули «Просто неба» на площі Народній в Ужгороді. Тут презентували свій побут, культуру та гастрономію представники найбільш численних нацменшин регіону. Смаколики – це у нас корня-кунуч, крученик з горіхом, панкове. Горішки і трубочки. Колись ці трубочки наші мами чуть більше зробили такі на кукурудзу. Саме на кукурудзу крутили. Зараз вже має модно. Це моя колекція частина з хустинок. Це від мами, від бабусі моєї. Це вже я собі купляла. Це у нас такий народний капелюх, як бачите, тут у нас костюми, дітки. А це вже література наших місцевих письменників. І тут наші банери, як ви бачите, як було колись. І якщо дивитися на ці костюми народні, традиційні, і то, що зараз, то не майже такі самі. Ми дуже любимо свою традицію, свої ось ці корні, не забуваємо ні мову, ні наші співи, ні наші обряди. Це все у нас іде вперед через ось таких діточок. Експонати виставки мають глибоке коріння та історичне значення, проте з поглядом у європейське майбутнє України. Представили зараз і нашу літературу, особо послідні книжки, ті, які були у цьому році, в минулому році видані Шандора Петрофі. Це на українській мові і на угорській мові. Це є на то, щоб і українська, як кажуть, громадяни теж могли почитати Шандора Петрофі. Через письменників, через поетів, через культуру ми можемо ближче людей, по-перше, узнати один одного, як їхню культуру, історію, хоча ми знаємо один одного історію, бо я ще раз наголошую, що ми ніколи тут чварів ніяких не було століттями. Цей заход дуже добрий, тому що ми дякуємо нашим Збройним силам. Не тільки нацменшини краю, а й спільноти презентували свої стенди. Зокрема, і роми Закарпаття долучилися до виставки. Перший раз за всю історію ми змогли об'єднати національні меншини, включно ромів, де кожна національна меншина представляє свою традицію, свою культуру. Не глядучи на те, що в країні війна йде, наше Закарпаття багатонаціональна спільнота тут, да, і всі разом, всі об'єднані. І ми всі бажаємо миру для України. Захід організували за підтримки Ради Європи у межах проєкту «Підтримка реформування законодавчої бази щодо національних меншин та зміцнення стійкості національних меншин і ромів в Україні». Закарпаття – це в якійсь мірі колиска національних меншин України. Мета – це показати минуле і сучасне національних меншин в Україні, також об'єднати, власне, український народ, подякувати за внесок в нашу історію, культуру і, звісно, в наше сьогодення, оскільки ви побачите тут на більшості сучасних банерів фотографії військових від національних меншин, які зараз захищають нашу країну на фронті. І також це крок до євроінтеграції країни, власне, над чим ми зараз і працюємо. Продовжиться виставка в атріумі Закарпатської ОВА. Усі експонати та банери перенесуть з площі туди ще на кілька днів, аби краяни могли познайомитися з ними.